Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. В темряві. В маленькі вікна низенької хати заглядала чорна осіння ніч. На дворі шумів вітер, а в убогій хаті було тихо. Замість стола коло стіни старенька скриня. На їй закурена й чадна помалу блимала бляшана лампочка. В хаті бідно і пусто. Убоге світло каганця вилискувалось на темних іконах. Далі в сутінку виднівся піл та ріжок печі. Низенько схиливши кучеряву голівку до каганця, сидів над писанням хлопчик і стиха скрипів пером по паперу. Серед хати на долівці стругав якусь дошку господар хати – Клим. Жінка його сиділа на лаві і пряла. Кожний пильнував своєї роботи, і всі мовчали. Дописавши сторінку, хлопчик потягся, закрив шиток і положив його в свою шкільну торбинку. Потім узяв з полиці книжку, чепурненько розправив її, розгорнув, зложив перед собою руки і став читати вголос. Рівно, мелодійно забриніла віршована мова. Мати присунулась гребенем ближче до хлопця, повагом витягувала довгу нитку і, усміхаючись у такт віршові, кивала легенько головою. Брате милий, брате соколоньку, ти покинув сестру сиротоньку, а я ходжу покликаю, як зозуля в темнім гаю, ой, вернися з далекого краю. Тихо і виразно, як акафіст, вичитував хлопець. Клим підняв голову од роботи і прислухався. «Петре, що ти там варнякаєш? Чи воно ж отак у книзі понаписувано?» – дивуючись, спитав він хлопця. Петро звернув до нього серйозне лице. «Це така книжка, що в їй усе понаписувано по-нашому, по-українському», – поважно пояснив він. «Так таки по-мужицькому й написано?» – надіймаючи віри, спитав батько вдруге. «Так і понаписувано», – затвердив Петро. «Оце ж і я слухаю та дивуюся», – обізвалася мати. «Читає таке, що аж чудно якось, нібито по-нашому, чи як би то». Клим лишив роботу і підійшов до Петра. Обітер об штани руки, взяв у його книжку. «Де це ти взяв її?» – спитав він. «Учитель дав», – одмовив той. «І навіщо б воно сказати, і до чого?» – казав Клим, перегортаючи сторінки книжки. «Тепер багато є таких книжок», – став розказувати Петро. «Казав учитель, що по таких книжках, може, і вчити в школі будуть колись». Клим дивився в книжку, хоч не розумів у їй нічого. Він щось думав, і лице його робилося суворе. «Все в насмішку беруть нашого брата, практику здіймають», – трохи перегодя промовив він. «Коли ж ловко сучого сина», – злегка усміхнувшись, промовила мати, – «усе так воно влад та до діла». «Влад та до діла», – перекривив її Клим. «Не знаєш, навіщо вони ото дають таке? Мабуть, серце їх печеться, коли мужицька дитина хоче вчитися, як і їх діти, ну й вигадують. На, мовляв, та не забувай, хто ти, знаємо ми їх». Лице у Клима гірко скривилося. «Кинь, Петруню, свою книжку та лягай спати», – смутно промовив він. «А книжку отдай учителеві назад, отдай і скажи, що батько не велять цієї книжки читати, що так робити, скажи, не годиться. Стій, я побачу його, то я сам йому скажу. Я скажу». Клим між людьми був плохий та боязкий чоловік. Дома ж, як ніхто не бачив, частенько виливав він свої жалі в довгій скрипучій мові. Тепер серце у нього защеміло, і він став говорити і не переставав.
Петрик уклався спати, жінка зложила прядиво і теж полізла на піч. Клим знов взявся до роботи. Робота не пішла до рук. Він частенько переставав стругати і, схиливши голову, думав. А жалі так і хватали за серце, так і хватали. Прибрав роботу, помолився, погасив каганець і ліг спати. Сон не йшов до очей. Як галич осідали його думки і краяли серце. І от уважається Климові серед темряви панська кімната, великі царські портрети, стіл зеленим сукном укритий. Кругом столу сидять чужі хлопчики, такі чепурненькі, причісані, мов паненята, сидять і щось пишуть. Писар їх навчає, люди вклоняються їм, навіть сам старшина чоломкається з ними за руку. Малі вони, а знають уже багато дечого такого, чого він та інші прості люди не розуміють. Сам Клим, як був колись Десяцьким, чув, що вимовляли вони часом якісь мудрі канцелярські слова. Клим подовго дивився тоді на їх і думав, що з їх вийдуть люди. Тоді ж надумав він отдати сюди свого Петрика. І ще раніше, коли дали Петрику в школі першого похвального листа, Клим надумав вивести його на легкий хліб. Не видна була йому спершу дорога до того легкого хліба. Після того ж, як побував у волості Десяцьким, він уже знав, що йому робити. Упрохає писаря та старшину, поставить могорич або одмолотить днів зотри, і Петрика приймуть до волості. А там дорога видна. Вийде письмоводителем, урядником, або тим же писарем. Усім їм добре живеться. Жалування беруть добре, а главне діло – хабарі. От хоч і цей волосний писар. Мало то він злупить за рік з усієї волості. З батька рідного візьме такий дирій. Стільки покривдив бідних людей, страх. Казать нема чого. Добре живуть. І кращої долі своєму Петрикові Клим і не бажав би. Та й йому, Климові, на старість добре було б. Люди казали б, хоч і бідний Клим, а вивів сина в люди. І був би тоді Клим на людях розумний та шанований. Так марив Клим у скрутні часи, коли змучена його думка не мала чого кращого, щоб зачепитися. І робилося тоді йому легше. Тепер було Климові важко, немов люди підстерегли його таємні надії і мають намір шкодити. Саме ті люди, які повинні б допомогти вийти хлопцеві в люди. Думки за думками, невеселі, образливі, товпилися в його голові й давили одна другу. Клим навіть забув, що була пізня ніч. Не думав спати, блимав в темряві цигаркою, ворочався на постелі і розплющеними очима дивився в пітьму. Може, вони через те й настоящої грамоти не хочуть давати мужикові, щоб не пускати їх у люди, думав Клим. Чого доброго, бач, каже, що і в школі будуть вчити по-мужицькому. Клим зразу підняв голову, серце забилося і похололо. У його блиснула нова думка. Чи це не навертається діло на те, щоб іменно його, Петрика, не випустити в люди? Бачать, хлопець не дурний, пам'ять дав йому Бог гарну. Може чоловіком бути, ну і не пускають. Бо кому ж потрібне мужицьке дитя? Ця думка несподівано зринула в голові у Клима, і потім не міг уже він од неї одв'язатися. Пригадалося йому, що як приходив до його з молитвою піп, то розпитував, куди він думає пустити хлопця по школі. Навіщо б йому отеє знати? Тож, знать, непроста, він довідувався. А ще він, Клим, звісно, простак та дурень. Не то, щоб примовчати та схитрувати, як то вміють інші люди. Взяв, та так зразу й ляпнув.
Думаю, як Бог поможе в писарі отдати, от тобі й писарі. Або сказати й те, чого його Петрикові вчитель дав цю книжку, а не кому іншому. Небі Сідельцевому, мабуть, не дав, а вже ж, мабуть, не дав. Поворочавшись трохи, Клим піднявся з ліжка і, тихенько облапуючи в пітьмі перед собою, підійшов до полу, де спав Петрик. Нагнувся над ним, здержує дихання, прислухається. Петрик спить і тихенько виграє носом, немов у дудку. Петрик, а Петрик, легенько торсаючи хлопчика за плече упівголос, сказав Клим. Тоненький свист зразу замовк. Це ви, тату, чого вам? Почувся його здивований голос. Чи тобі не низько, сину, в голови? Дай я підмущу тобі свитку, став тихенько казати Клим. Петрик пробурчав щось сердите, зразу поклав голову і вже став засинати. Петрик, Петрик, тихо, але настирливо казав Клим. Ось підожди, я щось тебе запитаю. Хлопець і знов чмихнув носом і прокинувся. Ну, промовив він, піднявши голову. Ти скажи мені, Петруню, тихо і таємниче казав Клим. Чи тільки тобі дав учитель оту мужицьку книжку, чи ще кому давав? Хлопець трохи помовчав. Тільки мені. Ну то що? І другим, казав, буде давати, хто попросить. Ну, більш нічого. Спи тепер собі, спи. Клим важко зітхнув і пішов од нього. Петрик обвів очима темряву, подумав трохи, потім знов поклав голову на постіль. І як я зразу цього не зрозумів, дивувався собі Клим. І довго ще в малій хаті Климовій блимав у пітьмі вогник цигарки, і довго чулося часте зітхання і скрипіння лавки. Ранком другого дня в квартирі учителя в новенькій свитині з причісаним і примазаним оливою чубом стояв Клим. В одній руці держав він книжку, а другою за руку Петрика. Перед ним стояв молодий учитель і гаряче щось йому доводив. Клим не дивився йому в вічі, а дивився кудись у куток. Лице у нього було похмуре, задумливе і уперте. Петрик переводив серйозні очі то на вчителя, то на батька. «Коли ви справді добра хочете моєму хлопцеві», – звернувся Клим до вчителя, і в очах у нього блиснув вогник довір'я. «Коли не хочете його скривдити, то я вас прошу, допоможіть йому вийти в люди. Ви ж самі знаєте, чоловік я бідний. Нехай хоч йому буде краща доля. Вчіть його по настоящому правилу, а таких книжок не давайте йому. Пожалуйста, господин учитель, я вас прошу». Клим приступив до вчителя ближче, схилився й додав тихо: «Я даром не схочу, благодарить буду». Вирядивши Клима, вчитель довго ходив по кімнаті, потім сів коло столу і задумався. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.